Вітаю глядачів телеканалу ТВА, в етері програма «Постфактум». Мене звати Юлія Старанка, і сьогодні ми спілкуємося із керівником АТ «Чернівці Обленерго» Олександром Ніверчуком. Вітаю, пане Олександр. Вітаю. Ну, перш за все, будемо говорити про те, як входимо у зиму. Тому що багато експертів прогнозує про те, що ця зима буде однією із найважчих, так, саме для українців. І мова йде про газову кризу, і людей відтак закликають запасатися альтернативними приладами, за допомогою яких можна буде взимку там, наприклад, обігріватися. Так? І виникає логічне запитання про те, чи будуть витримувати мережі, і що взагалі потрібно зробити, щоб підготуватися до цієї зими, щоб ця зима пройшла легше, так, для споживачів. Хочу вас запитати, що залежить від людей, споживачів, так, електроенергії, що повинні зробити люди для того, щоб підготуватися, щоб не було збоїв у роботі, щоб світло було, що потрібно перевірити чи, можливо, замінити, і від кого це залежить? Ну, хочу сказати, перш за все, про те, що ми всі живемо в унікальній ситуації. 30 років нашій державі, і 30 років ми жодного разу не вступали в зиму під час військового стану. І ми жодного разу не робили це під час військової агресії, яку ми зараз маємо, після того, як був об'явлений військовий стан. Ну, ми знаходимося в стані війни. Да? Тому ця ситуація нас заставляє кожний день робити якісь кроки. І ніхто не знає, що буде завтра, але ж ми думаємо по своєму досвіду, що ми повинні зробити так, щоб завтра нам було легше. Тому що зроблено нами, наприклад? У нас є міністерство, яке керує нашими діями, здійснює керування нашою політикою. І є циркуляри, які ми повинні виконувати. Це плани капітальних ремонтів, це інвестиційні програми, це багато інших нормативних заходів, які ми повинні виконати. А ці плани, нормативні заходи, вони змінилися з початком повномасштабного саме вторгнення? Значить, спочатку були прийняті рішення про те, що, наприклад, як приклад, зупинити всі роботи. Але ж після того, як ми пройшли перші шокові, ну, всі були в шоці, да, перші шокові дні, неділі пройшли, тижні, почали розбирати ситуацію на дві, розкладати на дві ситуації. Перша у нас в Чернівцях, коли немає бойових дій, і зовсім інша ситуація в регіонах, де є бойові дії, да, прифронтових. Тому і ми дуже багато чули інформації про те, як наші колеги в інших областях мужньо під пулями, під кулями, під обстрілами виконували роботи по відновленню живлення, по відновленню наших мереж. Тому дійсно зробили нам листи понаправляли, що кого немає бойових дій, вони в штатному режимі працюють і виконують ці плани, які у нас були. А ті, у кого є бойові дії, тоді відповідно з військовими адміністраціями під спочатку там працювали сапери, потім там ціла була процедура, і вони згідно з військового часу виконували свої роботи. Значить, що змінилось? Змінилось кардинально, ну, верніше, просто прийшов лист, який сказав, що в зв'язку з військовим станом, в зв'язку з тим, що у нас можливі якісь надзвичайні ситуації, ми повинні збільшити свої аварійні резерви на 30%. Це перше. Друге, основні роботи по приєднанню, якщо вони там не вимагають великих витрат матеріалів, ми виконуємо. А все, що вимагає великих витрат матеріалів, ми намагаємось пояснювати людям, що це відтерміновується на більш дальній час, а ці матеріали, які кошти, які у нас є, ми використовуємо на закупівлю матеріалів, вложимо їх на склад для того, щоб пройти зиму. А далі вже будемо дивитися, як ми будемо. Тобто це такі превентивні заходи, правильно? Звичайно, це те, що вже було зроблено. Що зробили ми ще у нас в Чернівецькій області на Буковині? Ми зробили додаткові бригади, зробили, так би мовити, бригади, які працюють з подовженим часом. Тобто вони працюють з 8 до 8 години і працюють 15 днів без вихідних,
щоденно. Потім 15 днів відпочивають, ну, відповідно, це згідно там річного графіку ми зробили їм такі, що літом в зв'язку з тим, що світловий день набагато довший, ми можемо зробити більше роботи, тому змінили графік роботи наших людей. До підготовки до зими ми так само цих людей зараз вчимо додатковим напрямкам роботи. Якщо вони працювали тільки з повітряними лініями, сьогодні проходить навчання для роботи з кабельними лініями. Якщо вони працювали тільки з ТП, то відповідно вони і повітряні лінії, і кабельні лінії вивчають. Тому ми готуємось до зими, ми повинні якомога активніше і забезпечити наших клієнтів постійним користуванням електричної енергії. От ви розповіли те, що залежить власне від Чернівціобленерго, так? Які дії ви робите, які заходи впроваджуєте і так далі. Але чи все залежить від вас? І що... Відповідь очевидна. Відповідь абсолютно очевидна, що це спільна робота нас, комунальних підприємств, підприємств міста, підприємств області. То, що ну, один в полі, особливо сьогодні, нічого не може зробити. І більше того, 50% залежить і від наших клієнтів. Тому що ну, одна справа, коли клієнт прийшов і не думаючи про якісь там наслідки, почалась зима, і він зразу прийшов з роботи і включив пральну машину, праску. Знаєш, всі можливі прилади, які є вдома. Бойлер, там ще щось, все включив, а потім це може стати проблемою не тільки для нього, якщо у нього хороша там внутрішньобудинкова мережа, для всього будинку. А далі, якщо з будинком не все гаразд, то й можливо і для частини вулиці, ну і так далі, тому подібне. Тому ці речі ми повинні зараз говорити, і наші клієнти повинні розуміти, що таке, як хочеться комфортно жити, але ж військовий стан, але ж війна, але ж треба подумати ще про сусіда і про ближнього. Як зробити так, щоб у всіх було хорошо? То що повинні знати споживачі, що вони повинні робити, щоб було добре всім, так? Ну, і їм, і сусідам, і власне місту? Ну, тут приклад простий. Да? Якщо ви прийшли, вам треба зрозуміло, що треба включити пральну машину. Але ж її можна включити, на таймер поставити, наприклад, там, чуть раніше або чуть пізніше. Да? Тому що ми знаємо, що пік є, і ми розуміємо, що зимній пік. Там, зараз, наприклад, найбільше споживання у нас йде в 21 годину. Угу. Але ж з тим, як буде темніти раніше, відповідно, пік навантаження зміщається ближче там, до 15, 16, 17 години. Угу. Ну, верніше, 15 не буває, 16-17 от, година у нас буває, коли переведення час, от у нас пік навантаження. Тому розділити своє споживання по годинам. Там. Бойлер включили, виключили бойлер, включили пральну машину. Виключили пральну машину, включили, не знаю, там духовий шкаф, чи мікрохвильовку, чи ще щось, і таке інше. Тобто розділене споживання електричної енергії, перше. Друге, не користуватись некаліброваними автоматами. Всім хочеться жити комфортно, всім хочеться зробити щось для того, щоб в мене було, а там далі що незрозуміло. Тому, коли ми робимо проводку, коли ми підключення робимо, користуйтесь, будь ласка, випробуваними і, ну, такі речі є, як жучки, коли намотують на автомати. Це найбільше зло, яке зараз може бути для нашої мережі, ну, особливо внутрішньобудинкової мережі. Хоча це не наша зона відповідальності, тут власник внутрішньобудинкової мережі співпрацює з нашими клієнтами. Ну, а далі вже це виходить на нас. І далі вже ми дивимося і співпрацюємо вже з нашими клієнтами. Яким чином співвласники будинку, чи представники ОСББ, чи просто власники приватних будівель можуть перевірити свої мережі до ось цього початку сезону, такого важкого? Так, це потрібно звертатися до Обленерго, викликати, можна, фахівців, як вберегтися наперед і замінити, можливо, якісь аварійні мережі, щоб потім не було ось таких фатальних проблем, можливо? Взагалі, для обслуговування внутрішньобудинкових мереж в ОСББ повинні бути, якщо не штатні
електрики, то повинні бути люди відповідальні за електрогосподарство. То ОСББ повинні саме це організувати. Вони... Просто щоб розуміли, бо знаєте, здебільшого люди не знають, що є Чернівціобленерго, яке відповідає так за електроенергію. І тому питання там якихось перевірок чи в якому стані мережі, хоча вони є співвласниками цього будинку і в них є ОСББ, чомусь все одно спрацьовує момент, що думають, що це повинні зробити обленерго, так? Тому я і запитую, хто повинен це організувати як мінімум і яким чином? Згідно чинного законодавства, за мережі відповідає власник. Якщо мережі ОСББ, відповідає ОСББ. Якщо мережі Обленерго, відповідає Обленерго. Якщо мережі, там навіть є такі мережі тут в Чернівцях, коли самі люди володіють мережею і лінія електропередач належить клієнту, то клієнт відповідає за цю мережу. Дуже багато в Чернівцях ситуацій, коли ТП належать клієнту. Ну, я можу сказати, що на сьогоднішній день половина ТП належить клієнтам. Да. Тому за всі роботи, пов'язані з цими ТП, відповідають власники їх. Угу. ТП – трансформаторні підстанції. Це. Ви казали, також це має бути співпраця з комунальними підприємствами іншими міста. Так, чи є така співпраця, чи є діалог з владою, спільні якісь напрацювання того, як входимо в зиму? Звичайно, є, тому що є штаби, є наради, є постійні звернення і спільно навіть от. Сьогоднішній приклад, сьогодні наші працівники разом з комунальними з працівниками комунальних господарств міста виїжджали на вулиці, дивились, що зробити, виїжджали на теплову мережу, оскільки я пам'ятаю, там два теплових пункти передали нових і зробили спільний огляд їх. Написали, що треба зробити в рамках підготовки до зими. Тому ми абсолютно процес іде. Абсолютно постійно, і це для нас це як звичайна робота. Давайте поговоримо про заміну лічильників. Досить така потужна ініціатива зараз проходить в Чернівецькій області. Так, анонсували, що планують безкоштовно замінити електролічильники, так, індивідуальні. А, по-моєму, 10 тисяч штук. 11200 в цьому 11200, році. Так. Розкажіть детальніше, що це за програма, так, як її взагалі впроваджували і на що вона розрахована, тобто яка її мета? Взагалі, клієнт повинен розуміти, що згідно чинного законодавства на сьогоднішній день всі лічильники належать обслуговуючій компанії, тобто Чернівціобленерго. Що говорить на сьогоднішній день законодавство? Говорить, що якщо є проблеми в лічильнику, то той, хто хоче з'ясувати ці проблеми, повинен заплатити. І от якщо у клієнта є сумніви в правильності роботи лічильника, він хоче зробити, поставити новий лічильник, він звертається в енергокомпанію до нас, ми за його кошти ставимо новий лічильник. Але ж бувають ситуації, коли ми бачимо, що нам треба щось замінити, тому що кожен лічильник має міжповірочний інтервал, і це 8 років. Тобто свій термін придатності. Так, звичайно. Тому що будь-який лічильник може там вийти з ладу. А в нас ще стоять лічильники, яким по 20 і навіть є по 30 років, вони стоять. Тобто їх умовний термін придатності вже давно вийшов. Тому в цьому випадку компанія за свій рахунок закуповує лічильники і встановлює. Що особливого є в цьому році? В цьому році ми ставимо не звичайні лічильники, а ми ставимо електронні лічильники, двохтарифні, двохзонні для обслуговування наших клієнтів. І це є, тим здивуванням, про яке ви говорите, що ми тут зробили програму для того, щоб щось зробити, поставити ці лічильники. Ну, у нас зараз просто прописані програми про те, що ми маємо вводити розумні мережі, Smart Grid. Це нова система після того, як ми перейшли на стимулюючі тарифи утворення. І ми впроваджуємо цю систему відповідно на ТП-шках, на підстанціях ставляться лічильники балансуючі. І для того, щоб вона, система працювала абсолютно автономно, знімала всі показники, ми повинні і клієнтам ставити відповідні лічильники. Тому є вже цілі райони міста,
де ми проводимо цю установку. На сьогоднішній день у нас установлено вже порядка 7 тисяч таких лічильників. Хоча, я кажу, до кінця року ми маємо встановити 11200. Що буде на наступний рік? На наступний рік ми так само плануємо далі продовжити цю ситуацію. Для чого це зроблено? Для того, щоб максимально швидко співпрацювати з нашими клієнтами під час там якихось робіт. Наприклад, не всі звикли передавати показники лічильника, да? Тому що є якісь проблеми. А проблеми у нас з 1 по 3 число всі повинні, згідно чинного законодавства, передати нам покази. Відповідно, загруженість кол-центру, відповідно, всі наші там чат-боти і все інше працює максимально, ну, в максимальному завантаженні. При установці даних лічильників ми автоматично знімаємо на перше число. Тобто автоматично передає лічильник показники? Абсолютно. Передає показники, ми бачимо самі, і у нас зменшується навантаження на кол-центри, зменшується навантаження на наших працівників. Угу. Тобто одна справа – автомат, друга справа – коли це там людина або наш контролер повинен підійти до цього лічильника. Ну, от тому ми будуємо таку систему нову, і тому ця ситуація виглядає як якась там дивина і новинка. І ще одна перевага ось цього двохтарифного лічильника. Те, що... День-ніч, так. Так, розкажіть детальніше про це. Так, ну, я думав, що це вже... Давайте проговоримо. Як аксіома, що день-ніч, що дає цей лічильник? Цей лічильник дає можливість, якщо у вас є таймери на вашому електрообладнанні, ви виставляєте час, включення ваших приладів, і вночі тариф у вас буде, здається, зараз чи 0,4, чи 0,5, а в день одиниця так, як і було. Тому, відповідно, економія відчутна. А саме під цю програму, я думаю, що і люди виставляють оці електричні прилади і ставлять зараз масово електричні прилади. Окрім для обігріву вночі. Що повинні знати споживачі? Тобто ви ж, коли замінюються лічильники, чи вдається до всіх домогосподарств потрапити, так? Як налагоджується цей процес? Чи не без проблем, скажімо так? Ну, звичайно, з проблемами. Звичайно, з проблемами. У нас, знову ж таки, зроблені спеціальні бригади. Ці бригади працюють з подовженим робочим часом. Чому? Тому що, ну, не всім зараз, хоча зараз у нас війна, але ж все рівно люди працюють, і днем, коли вигідно нам, коли можна нам прийти, не зовсім зручно нашим клієнтам. Тому основну установку цих лічильників робиться вже після 5-ї години. Зрозуміло чому, тому що люди більше вдома і можуть нас допустити. Угу. Чи є проблеми в допусканні? Так, звичайно, є. Є люди, які не розуміють, є люди, які не хочуть, є люди, які там з різних причин сумніваються, а що це таке за подарунок, чому нам на дивину прийшли і щось починають нам ставити. Да? І є люди, які просто не допускають нас і не дають нам поставити. Що робити з такими споживачами? Ну, ми намагаємось сказати їм і показати плюси цього процесу. Якщо, звичайно, людина не хоче, окей, у всьому під'їзду будуть нові лічильники, у вас буде старий лічильник. Всі будуть автоматично зніматися, до вас будуть кожен день приходити, верніше, кожен місяць приходити. Бачите, і контролювати. Можливо, просто люди не звикли, що такі хороші ініціативи за просто так до них приходять, ще й роблять, замінюють, і ще й їм буде економно, то тут підкрадаються якісь сумніви. Це знаєте, у мене колись досвід був такий, це було в іншій компанії, в іншій області, коли ми починали виносити лічильники на вулицю. Угу. У всіх лічильники є. Тобто всі лічильники стоять в будинках. Ми доступу не маємо, у нас куча проблем, все. Тут починаємо виносити за власний рахунок лічильники або на фасад паркану, або на опору. І люди там такі, дуже-дуже багато там хвилювань і всього іншого.
проходить деякий час, один, другий, третій виставив, четвертий, п'ятий, ну тут майже вся вулиця виставила, один, який був найбільш затятий, людина не пускав нікого, вже сам приходить, каже, ну а що це таке, я якийсь інший, я якийсь з іншого тіста, а ну поставте мені так само. Да ви ж не хотіли, ні, я не будемо ставити вам, тому що ви ж зараз на нас там щось будете робити. Ні, я дуже хочу, зробіть мені. Я думаю, що буде в цій ситуації так само. Давайте ще про хороші ініціативи в контексті, на жаль, війни, але як Чернівці обленерго також, зокрема, доєднуються до допомоги Збройним силам України, можливо, так, до допомоги, до наближення нашої спільної перемоги над ворогом. Да, ну, дякую за запитання, тому що взагалі наш принцип такий, що ми спочатку повинні зробити, а потім сказати. Нічого не хочу сказати, але ж є дуже багато компаній, які роблять піар на цьому. Ми майже нічого не говорили, ми на своїй сторінці виставляємо інформацію, що ми зробили. У нас є декілька ініціатив. Наприклад, 7 березня компанія заплатила перший платіж у вигляді 5 мільйонів гривень на прямий рахунок ЗСУ. І другий платіж був 4 квітня – 2 мільйони. Тобто прямих платежів з нашого розрахункового рахунку було 7 мільйонів, плюс наші люди через профком зібрали 300 тисяч гривень і так само перерахували кошти на рахунки ЗСУ з самого початку війни. Далі ми дуже активно допомагаємо всім нашим військовим об'єктам. Я скажу так, що на сьогоднішній день, починаючи з березня місяця, всі військові об'єкти області, які там, умовно кажучи, підпадають під договір з кетчем, функцію розподілу отримують безкоштовно. На сьогоднішній день це було, на вчорашній день це було 1 600 000, сьогодні у нас був розгляд цього питання, ми знову 220 тисяч надали допомогу, сьогодні прямо приймали рішення, що знову безкоштовно функція розподілу надається для всіх військових об'єктів і центрів комплектації бувших військкоматів. Тобто військкомати з того часу, з березня, так само отримують послугу розподілу безкоштовно. Крім того, ми надаємо, співпрацюємо з військовими і за їх потребами, надаємо їм обладнання, надаємо, квадрокоптери передавали, машини передавали. Передавали спочатку, це були тепловізори і там каски, бронежилети і так далі. Але ж в основному зараз ми перейшли в цьому напрямку на співпрацю з нашими працівниками. У нас вже значна кількість працівників призвана до лав Збройних сил. Захищають нашу Україну. Да, на жаль, у нас є вже 200-й працівник. Це той один, який з перших пішов, тому що у нього був підписаний контракт, його вже немає з нами, але ж ми пам'ятаємо про нього. У нас є вже декілька працівників, які зараз знаходяться в госпіталях, тому ми дуже відчуваємо і знаємо цю ситуацію. І користуючись тим, що наші люди є, ми напряму їм надаємо допомогу, напряму там одяг, напряму все, що треба для них. Да. Крім того, там надходять запити і на дизель-генератори, і на такі прості банальні речі, як пилка, молоток, цвях і так далі, для того, щоб там облаштувати свої позиції. Тому ми дуже активно в цьому напрямку співпрацюємо, і у нас вже на сьогоднішній день, ми можемо сказати, що понад 10 мільйонів ми витратили коштів. Купили квадрокоптери, віддали, у нас 10 автомобілів вже рахуються за тим, що на потреби Збройних сил надано. І далі ми кожний день ми працюємо в цьому напрямку. Я кажу, сьогоднішній приклад показав, що от сьогодні прийняли рішення, знов працюємо. Я не вважаю це піаром, говорити про це, ви знаєте, мені навпаки здається, що це надихає, наштовхує інших так само брати участь, не бути байдужими і допомагати тим, чим може кожен. Пані Юлю, у нас дуже, дуже все просто, у нас є чат, до якого залучені всі наші працівники. Телеграм-чат, всі знають, у кого яка інформація, зразу вона туди надходить, ми всі бачимо, всі бачать відкрито, куди кошти пішли.
кому ми надали, кому із наших працівників ми надали що, зразу йде фотографія, звіт. Тому що, ну, якщо людина дала свої кошти, вона хоче чітко бачити, на що вони були потрачені. Ну, так само, як і, умовно кажучи, скринька стоїть на вході в наш центральний офіс, де люди там спочатку дуже швидко вона наповнялась. Звичайно, зараз пройшов період, коли зрозуміло, да, деяка втома прийшла. Але ж ми постійно говоримо про те, от, наприклад, там ініціатива нашого профкому, остання ініціатива, прийшли і сказали, нам потрібна зараз просто білизна. Білизна і медикаменти. Давайте вже не будемо там купувати одяг, нічого. Білизна і медикаменти. Окей, прийняли рішення, закупили і зараз передаємо туди на фронт. Спасибі вам за ваші справи. На сам кінець давайте поговоримо. Маєте можливість звернутися до споживачів, до буковинців і з якимись такими певними настановами, що повинні робити, знати, яких правил дотримуватися споживачі, щоб всім було жити комфортно. Ну, правила дуже прості, вони абсолютно всім відомі. Перше правило – це якщо у вас є ваша квартира, і ви хочете поліпшити свої умови життя, встановивши додаткові прилади, ви повинні зрозуміти, що розрахункове навантаження вашої квартири на сьогоднішній день складає 5 кВт. Тому це не говорить, що у вас тільки на 5 кВт повинні бути електроприлади. Так, вони повинні бути скільки вам потрібно, але ж автомати-обмежувачі повинні вас обмежити після споживання 5 кВт. Що зробити для того, щоб встановити додаткову потужність? Додаткову потужність можна встановити, отримавши технічні умови. І після того, як ви їх оплатите, там буде розрахунок і зразу ж зрозуміють люди, чи є у вас можливість там внутрішньобудинкової мережі, через внутрішньобудинкову мережу передати цю електроенергію, чи є можливість вже на підстанціях обленерго це зробити. І тому додаткове обладнання, додаткове встановлення повинно йти через технічні умови. Як я вже сказав, дивіться на те, як ви там всі прилади включаємо. І зимою було б дуже бажано подивитись на розподіл вашого споживання. Чим більше споживання буде після 11 вечора, тим для системи краще. Чим більше споживання буде у вас в денний період, а позапіковий, тим для системи краще. Краще для вас і краще для нас всіх. На рахунок розрахунків, наскільки можливо на сьогодні є борг буковинців перед Обленерго і які є можливості, можливо, варіанти для тих людей, ну, в яких скрутно з фінансами, так, яким методами вони, можливо, ще можуть розраховуватися з Чернівці Обленерго? З 2019 року пройшов розподіл компанії і на сьогоднішній день Чернівці Обленерго надають послугу тільки розподілу. Тобто, умовно кажучи, все, що пов'язано з залізом, це ми. Що таке залізо? Це лінії електропередач, ТП і все інше. Кошти платяться на рахунки, і це відповідальність уже створених нових компаній, наших колег. Це в Чернівцях, що стосується побутових наших клієнтів, це Чернівецька обласна енергопостачальна компанія. Але ж ми знаємо, бачимо, як цей процес проходить, і хочу сказати і подякувати нашим буковинцям, що рівень розрахунку сьогодні у війну 96-97%, я рахую, це досить пристойний, хоча хотілося б, щоб було 100 і понад 100, тому що, наприклад, я особисто плачу все наперед. Тобто всі рахунки, я розумію, скільки я спожию, я 2-3 місяці наперед заплатив, для того, щоб на сьогоднішній день, я рахую, що це мій особистий внесок в роботу нашої економіки, ну а працююча економіка – це в будь-якому разі, на мою думку, це робота на перемогу. Тому я кажу, 96-97% – це чудово, але ж хотілося б краще. Да? Що стосується коштів на нас, ну, клієнти, нам платять тільки юридичні клієнти. Ну, тут є деякі питання, тому що у нас договори підписані на попередню оплату, сьогоднішній день там не у всіх є така можливість, хоча я рахую так само, що якщо є договірні відносини і якщо якась ланка починає там давати збій, то по системі йде далі втрата коштів. Ну,
ми втрату коштів відчуваємо. У нас приблизно 25-26 мільйонів зменшення потоку грошового, які зайшло в нашу компанію, в порівнянні з минулим роком. Ми це бачимо за рахунок неоплати авансових платежів. Будемо сподіватися, що ситуація в країні буде налагоджуватися поступово, що ми чим день, тим ближче до нашої перемоги. Будемо сподіватися, що мережі і люди всі будуть готові до цього сезону зимового, так, і що все пройде на хорошому якісному рівні. Я вам вдячна за розмову, за роз'яснення. Сподіваюсь, ми ще будемо зустрічатися в нашій студії і говорити про стан речей, зокрема АТ «Чернівціобленерго». І я хочу вам подякувати, хочу подякувати буковинцям і хочу сказати, що все буде Україна. Дякую. Це була програма «Постфактум». Залишайтеся на ТВА.